Алею висаджують біля каплиці у Лішні. Родичам загиблих бійців з Херсонщини допомагають пластуни та учні Білокраницької школи, студенти лісотехнікуму. Неля Біленко – мама військовослужбовця Руслана Біленка, який загинув 12 листопада 2014 року під час обстрілу колони поблизу аеропорту Донецька. Жінка розповідає, чому приїхала на Тернопільщину. Тому що тут пам'ять про наших синів і дуже хороші у вас люди. Я саджу цього дуба в пам'ять про свого сина Біленка Руслана. При виході з Донецького аеропорту в районі Пісків було їх кілька машин, кілька пропустили, останню їхню машину розстріляли. Дуже співчутливий був, особливо до похилих людей в селі його пам'ятають досі, тому що він нікому не відмовляв в допомозі. В помощі. Дев'ятикласник із Білокраницької школи Віталій Іщук викопує ями для саджанців. Копаю ями і саджу дерева. Ми садимо алею пам'яті в пам'ять бійців. Росія напала на Україну і воюють на Донбасі. Олександр Строчеус – батько командира добровольчого батальйону «Херсон» Руслана Строчеуса, який загинув 25 серпня 2014 року під Іловайськом. Чоловік розповідає учням, яким син був у дитинстві. Він такий був, як ви, в такому віці. Дуже любив садити дерева, дуже любив садити дерева. Таким поняттям, що було гарно. Він любив біологію, закінчував пединститут біологічний. Саджанці для алеї дубів пам'яті військових Херсонщини подарувало Сарненське лісове господарство з Рівненської області, розповів отець Андрій Любунь. Він каже, першу алею пам'яті військових Тернопільщини у селі Лішня посадили торік. Біля неї є каплиця «Пантеон». Це єдина в Україні каплиця, у якій є гранітні плити із прізвищами загиблих бійців з кожної області, розповів священик. За його словами, щороку родичі загиблих поповнюють гранітні плити із прізвищами полеглих на сході України. Микола Сонько приїхав із села Станіслав, що на Херсонщині, щоб вшанувати пам'ять сина Сергія Сонька. Боєць 501-го окремого батальйону морської піхоти України загинув 8 січня 2017 року. Чоловік показує прізвище сина на гранітній плиті в пантеоні. Він прийняв самостійне рішення, і батьки, ми узнали про прийняте його рішення захищати, боронити нашу землю тільки тоді, коли він попав уже на передок. Аж тільки тоді він признався нам. Ми були вражені, мати плакала гірко, але було сказано їй таке: мати, не плач, гордись. У каплиці пантеоні відслужили панахиду за загиблими із Херсонщини у російсько-українській війні. Одна єдина каплиця пантеон в Україні, де поминають всіх воїнів не тільки з цього регіону Тернопільщини, а де поминають всіх воїнів загиблих війні на сході з кожної області України. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.